Повертаємося до студії. Пані Діана Дуцик нас покинула, вона мала йти, але ми залишаємося і повертаємося до нашої теми. По-перше, про Крим. От пані Наталя висказала таку цікаву ідею, що Росія тоді, в 94-му році, могла наважитися на анексію, але не зробила. 94-й же, я так розумію? В четвертому році. Може, просто трохи переплутала, тому що ми прекрасно співпрацювали в той час в першій приватній газеті «Київські відомості». І я дуже добре знаю цю історію, тому що у мене було редакційне таке завдання піти до голови Служби безпеки і взяти в нього інтерв'ю. А тоді головою Служби безпеки був Євген Марчук. Він дуже відповідально поставився до інтерв'ю, йому не зовсім там хотілося давати якісь такі питання. Він каже, я напишу статтю. Я була в шоці, думаю, як це? Голова Служби безпеки напише статтю, так ніколи вже таких не бачила варіантів. Щоб... Потім, так чи інакше, через кілька днів приходить текст. Текст був опублікований і називався він «Розкола України не буде». Тому що газета виходила тоді російською. І стосувалося це проблема Криму, яким він персонально займався. І тільки тому, що це була успішна операція тоді новоствореної Служби безпеки, української Альфи. Деталі цієї операції він розповідав, і шкода, що українська журналістика абсолютно не знає новітньої історії в масі своїй. Крим було відбито. І особисто керівництво служби заходило в кабінет Мешкова, який хапався за московські телефони і переконався, що немає ніякого зв'язку. Але це була блискуча операція спеціальних служб. Крім всього іншого, це дуже важливо пам'ятати, тому що якби цей досвід вивчався потім в Академії Служби безпеки, там, не знаю, можливо, внутрішніх справ, і став багажем української політики, тоді було б журналістам, які були на службі, я їх називаю кучмісти, вони б не так легко спотворили цю історію. Потім легко було все так. Це Кучма відбив Крим. Хоча насправді в його адміністрації були люди, які були на контакті тоді з оточенням Мешкова. Тому що в 94-му році, якщо ви пам'ятаєте, так само як я, Кучма обирався як проросійський кандидат. І Росія розраховувала, що він прихильно поставиться до їх законного бажання загарбати Крим. Але ще тоді навколо Кучми були державники, ще не була зруйнована Служба безпеки. І як вона потім була зруйнована і комерціалізована, тепер вона починає вибиратися з-під руїн. Але тим не менше, це дуже важливий був урок. І політична українська журналістика тоді була теж на чатах і писала те, що могла писати нормальна журналістика країни, яка відроджується. Потім українська журналістика здала свої позиції. Я вже можу точно сказати, що були дві важливі віхи, такі випробування, які вона не подолала. Хочете нагадати? Ну, перше, це Гонгадзе, наскільки я розумію. Ні, ну, перше, це все-таки, перше, це вибори 99-го року. Так. Якщо майже при тотальному мовчанні одна газета «День» билася як лев за те, щоб Кучма не був переобраний на другий термін, у нас були для цього аргументи. Немає жодних підстав вважати, що це були якісь особисті моменти, тому що, до речі, ви пригадуєте, тоді ще прем'єр Кучма приходив на моє запрошення в газету «Київські відомості», і він мені пропонував місце в своїй команді, і це було абсолютно зрозуміло, очевидно для всіх. Але вибір полягав у тому, що за 5 років його правління було зрозуміло, що далі так не можна, бо складається кланова олігархічна система, якої немає поряд з нас у жодній європейській країні. Є тільки в Росії, тільки там державний клан очолює на чолі з Путіним, а в нас цей клан пережив всі Майдани. Ну, так. І ми досі не можемо розібратися, що з нашою журналістикою, не тому, що вона кланова, а тому, що вона в 99-му році і після нього дозволила спотворити історію цього змагання. Ви не пригадуєте, як на кого звалили провал Канівської четвірки? Наскільки я пам'ятаю, на Мочука якраз розвалили. А насправді, хто розвалив? Мороз.
Оце цікаво, тому що тоді ці вибори були під тим гаслом, як і це у цікаво з Єльцина, точки зору пам'ятаєте? журналістики, яка нічого не вивчила досі. Розумієте? А після цього не було б цих виборів, які були абсолютно безкарні і, на жаль, брудні, не було б можливо і вбивства Гонгадзе. Тому що тоді ці вибори показали безнаказаність, безсилість суспільства і абсолютну аморфність, вибачте, дуже багатьох Насправді, я так журналістів. розумію, порівнюють справу Гонгадзе і справу Семени стосовно того, що навколо справи Гонгадзе на початку все ж таки відбулася консолідація журналістів. Ну, поки не дійшло діло до серйозних підкупів. Ну, насправді, дійсно, це тоді журналісти набагато були активніші. Но насправді справа Гонгадзе відразу набула політичного забавлення, і Україна без Кучми, взагалі-то рух, почався сам на справі Гонгадзе, розумієте? Повертатися все ж таки до Миколи. І справа Семени Дивіться, не може розглядатися без політичного контексту. Ми до передачі цьому є говорили з проблема. Анією про Анна мені розповідала про те, чому справа Семени є символічною. І я хотіла б, щоб ви це повторили, тому що це мало хто усвідомлює взагалі, що таке справа Семени, як проходить цей суд. Да, я, по-перше, хочу зазначити, що зараз проходить суд так над Миколою Семеною. Я передивляюся стрічки новин українських медіа, я передивляюся, що вони пишуть з цього приводу. Я приходжу до висновку, що люди не намагаються дістати свою інформацію з цього суду, не намагаються зв'язатися з Миколою Семеною і розпитати в нього. Вони просто роблять копіпаст з того, що роблять кримські журналісти, які виїхали, кримські, які виїхали з Криму і зараз працюють на материку. Ті, хто, в принципі, з ним спілкуються. І це мене наводить на дуже погані думки про те, що людям або все одно, або вони просто намагаються якимись найкоротшими шляхами цю інформацію отримати. Тобто хтось дав, і ми перепостили і розповсюдили. Тобто я пам'ятаю, що навіть якщо ви проводите паралелі зі справою Гонгадзе, я не хочу проводити цих паралелей, я вважаю, що це дві різні справи, але якщо ви вже говорите, то тоді писали про цю справу Гонгадзе всі намагалися дістати якусь свою інформацію, всі намагалися потрошечку зробити якісь чергові там подробиці з цього всього, розслідування і так далі. А тут взагалі якась дуже дивна ситуація, коли начебто українська журналістика, вона співчуває, але вона якось стоїть і спостерігає, що відбувається. Я не зовсім згодна, тому що газета «День» пише Газета «День» це унікальна газета. Газета «День» це виключення, тому що у газети «День» є контакти з Миколою Семеною, і Микола Семена має відношення до газети «День». Я хочу сказати такі ще кілька слів. Люди в більшості своїй, звісно, співчувають, але інструменти того, як вони можуть впливати, теж дуже обмежені. Ми говоримо про відсутність консолідації в журналістському середовищі. Так? Тобто, якщо б реально ми бачили голос лідера національної спілки, я думаю, що люди б могли сказати, давайте всі разом зробимо ще щось. Тобто немає елементу довіри. Другий момент, всі якось кулуарно, звичайно, допомагають. Наприклад, або там пробують з ними зв'язатися, можливо, не дуже афішують. Журналістські матеріали використовують. Приїхав Валерій Балаян, прекрасний режисер, який, до речі, з Миколою робив серію хороших матеріалів, зокрема про Настю Бабурову в Севастополі. І, до речі, тоді я теж хочу вам сказати, що всі прекрасні матеріали Миколи Семени в дні ніхто не поширював в українській журналістиці за всі ці роки. Ми, наприклад, деякі його тексти включили в більшість наших книг, зокрема по кримській історії, тому що Микола чудесний друг не тільки кримсько-татарського народу, багатьох людей, лідерів і не лідерів. Він стільки за ці роки написав і створив, що безмовно вони дуже тонко відчували його своїм. І, до речі, коли у нас була літня школа журналістики, кожне своє питання я починала з того, друзі, а що ви знаєте про Петра Григоренка? І, наприклад, якщо я бачила, що ніхто нічого не знає, то я сказала, так, ноги в руки, бігом в музей Самвидаву на Подолі, тому що треба все це прочитати вам особисто. Чому така важлива історія Петра Григоренка? Чому такий важливий досвід радянського дисидентства, яке захищало право кримсько-татарського народу
на повернення на батьківщину. І всі ці роки ми цю планку тримали, яка абсолютно не була більшості журналістів цікава такого типу, як ми сьогодні, на жаль, чуємо. Тому що це не є природнє. За це ніхто особливо нічого не платить. Ми не отримали жодних гарантів на це, але це потреба, тому що тоді українці захищали честь свого народу і кримсько-татарського. І зараз Микола Семена своєю діяльністю захищає честь українського народу. І ми це точно показуємо і в публікаціях його, і про нього. Чи може цю планку підняти вся спільнота? Ну, про проблеми, які в неї є, я трошки сказала. Але я маю надію, тому що приходять ті молоді люди, які не знають, може, цих всіх боїв колишніх. В них немає особистих таких різких антипатій, які є в тих, хто вже знає, хто що за ким, скільки зла. І тому їм легше. І ми хочемо їх схилити до тої платформи, де треба чітко розрізняти. Ось війна, не АТО, а війна. Ось громадянська позиція, так, і при тому ми теж дотримуємося журналістських стандартів. Але не в обмін. Не можна обміняти журналістські стандарти на громадянську позицію, як дуже часто схиляють і кажуть, та ну, давайте сядемо, будемо боротися з мовою ворожнечі, ненависті, тому що це сказало хтось сказав в ОБСЄ. Спасибі їм, але тим не менше ми теж можемо сказати, що ми розуміємо, чому ми маємо патріотів називати патріотами, героїв героями, не шукати там ефемізмів. Але якщо в наших рядах, там, скажімо, чи в Добробачі, чи в армії є проблеми, ми теж про це говоримо. Тільки треба вибирати пропорції. От через це ця журналістика, яка стане на якусь чітку платформу, світоглядну, буде мати принципи, кредитну історію, моральне право, зрештою, про щось говорити, вона буде почута. Її аргументи будуть звучати переконливо. А так вони так щось говорять, так, ну да, ми боремось. А як взагалі журналісти українські можуть зараз допомогти Семені? Ну, дивіться, Висвітлювати максимально його процес. Є контакти його Думаєте, адвокатів процес? абсолютно. Процес, Тому що я думаю, що це не тільки. Я думаю, не тільки процес. Питання про те, зараз Микола Семена знаходиться як заручник в Криму. А сьогодні йому дуже важко там, оскільки він блокований з усіх сторін. Він там фінансова блокада в нього, бо він є в списку терористів-екстремістів російських. Він під психологічним тиском дуже сильним. Ну, мені здається, що це важливі питання, які ми маємо писати саме зараз, коли у нього це кримінальне судилище над ним. Да? І мені здається, що в цьому плані якось в українській журналістиці, я не говорю, що вони не висвітлюють. Вони висвітлюють дуже багато видань. Ми, да. Я просто трошки поділяю кримських, тому що ми кримська якось не можна. Тому що насправді те середовище кримське, яке виїхало, воно більш активно в цьому плані. І від нього йде інформація. Тому я просто хотіла б, знаєте, про що говорити про Семену. Дивіться, у нього є один дуже важливий момент, про який сказала Лариса Олексіївна. Він, як Григоренко, до речі, підтримав. Він же за що засуджений? За підтримку блокади, за підтримку позиції Меджлісу. Він фактично, тобто цей зв'язок, це дуже важливо, тому що якщо ми можемо говорити скільки завгодно, які в Криму були чесні, нечесні журналісти, це не важливо. Але оцей український громадянський дискурс в Криму, він був на такому маргінезі. Тобто, і це Росія завжди була зацікавлена розповсюджувати думку, що немає ніякого українського Криму. Що є кримсько-татарський, але їх меншість, є російський, а українського немає. От Семена – це саме український Крим. Як і, до речі, Сенцов – це український Крим. Коли людина підтримує кримських татарів. І це чітко, і саме, я вважаю, що саме за це його і переслідують. Якщо б він підтримав що завгодно, хоч АТО на Донбасі, його б не чіпали. Принаймні не чіпали б так. Я думаю, що це дуже важливо розуміти, бо треба взаємодіяти і на зовнішніх, так само зовнішній арені пов'язувати ці справи. Це реально. І тому важливо дуже доносити цю думку. В нього є позиція, його судять за позицію. Тому треба продовжувати розповсюджувати цю позицію, підтримати його, але й його позицію. А цього я не бачу. До чого я вела? Я вела до того, що ця справа дійсно дуже унікальна, оскільки сьогодні вона є показником того, що будь-яку людину в Росії, яка вважає Крим територією України, можуть судити і можуть засудити на 5 років ув'язнення. Сьогодні будь-хто з нас, хто тут сидить, хто поділяє цю позицію, може сказати про те, що судять його, не тільки Семену, що судять його. Судять мене і так само, як і Семену. Але не судять фактично тільки тому,
що я не в Криму, а тут. Да? І сьогодні це справа насправді не про Миколу Семену і не про Україну. Це справа взагалі про цивілізацію, про європейську цивілізацію, коли людина може висловлювати свою позицію. І ще стосовно юридичної сторони, ця справа теж є унікальною, оскільки російські адвокати Миколи Семени знайшли такий дуже хороший шлях того, як можна довести його невинуватість. Це в тому, що в російському законодавстві, в законі про державний кордон, вони не внесли зміни після анексії Криму. Тобто на сьогодні, згідно цього закону, кордони Росії закінчуються, проходять по Керченській протоці, а не по Кримському перешийку. І таким чином, це позиція захисту Миколи Семени, таким чином дискурс про те, що Крим є територією України або Росії, він продовжується. Це питання не закрите, як говорять російська влада і пропагандисти. Але жахливо по собі, що українському журналісту доводиться входити в цю систему абсурду, по Оруелу, і знаходити шпарину для того, щоб убезпечити себе. Тому що ми самі розуміємо, що, перше, Росія агресор, анексія Криму незаконна, це грубе порушення міжнародного права, і тим не менше, через те дуже багато людей почувають себе невпевнено, коли хочуть навіть втрутитись, вони не знають, а яка позиція захисту. Розумієте, тут є та тонка річ, коли інколи треба пояснити, зрозуміти і вивчити. Ми ж не знаємо, як йому, чи йому фізично допомогти, щоб він не потрапив в тюрму, чи зробити з нього героя, який в тюрму потрапить. Ось через це моральний вибір, зокрема. І ми з ним консультуємося і повинні слухати його. Тому що дуже легко сидячи, наприклад, будь-кому в Києві, штовхати його в каземат. Чому, ще раз говорю про необхідність висвітлення цього судового процесу, так званого процесу? Тому що сьогодні це такий прецедент, коли російський суд буде розглядати справу, в якій буде ставитись під сумнів анексія Криму. Факт захоплення Криму. Саме на підставі цього закону, який знайшли, цієї лазейки, яку знайшли такі російські адвокати в цій справі. Тому, якщо російський суд, ми розуміємо, що він ніколи не визнає незаконним анексію Криму, але тим не менше адвокати і Микола Семена готові йти до Європейського суду. Тобто, якщо в Європейському суді це вже буде розглянута ця справа, то вона може далі відобразитись на тих справах, які вже є по цій статті. Тобто зараз 6 таких кримінальних справ існує в Криму за сепаратизмом, і цим всім людям загрожує 5 років ув'язнення. Ми сьогодні на прикладі справи Миколи Семени можемо говорити про те, що можуть бути якісь зміни російської влади стосовно цих кримінальних справ. І це може бути перспектива для Європейського суду, для того, щоб захистити усіх цих фігурантів, які сьогодні є. Я думаю, добре, Європейський суд, російський суд визнає, що Крим – то є Росія. Як це може допомогти Семені? Немає, в них не записано. Яка різниця? Європейський суд буде визнавати щось інше. Бо фактично навіть засудження за публікацію інші, взагалі, навіть не в межах території, яка зараз судить, я не знаю, як це. Це є порушення всіх світових норм. Але це є прецедентом. Ми маємо це пройти разом з Миколою Семеною, щоб зрозуміти, що нас чекає далі, наскільки ситуація глобальна, наскільки масштаби катастрофи. Дивіться, ми вже почали говорити про це, про позицію Союзу журналістів Росії, який це дуже дивно. Що стосується, наприклад, українських ув'язнених журналістів, захоплених на території Донбасу, він випускає без жодних питань чіткі заяви, що це порушення, вимагаємо відпустити і таке інше. По Семені там просто, ми ж почули це висловлювання. Це головний план захоплення Криму для Путіна, це ідея фікс, яким він мав консолідувати внутрішню ситуацію, забезпечити собі політичний ще один термін. І, звісно, більшість російського населення цей аморальний бонус прийняла, так само, як і спілка журналістів. Взагалі спілкуємося з російськими колегами лише з тими, хто
проти анексії Криму і хто засуджує війну в Донбасі. Все, ніяких інших розмов не може бути. Хоча тут, звичайно, кажуть, що можна сідати з дияволом за умовою, якщо ти його, а не він тебе. Але ж питання, де результат? Якщо б наслідком спілкування нашої спілки під проводом Дуні Міятович була заява, звернення спілки журналістів Росії до президента Путіна, Ну так. то ми б сказали, молодці, чудесно, це правильно, треба. У них є заява до нас, А що у них є вони нам заява до нас, нагадують, да, що Крим – це російська територія, а екстремізм не є свобода слова. І я Це питання, все коли ми технологічно. сідаємо з ними після таких заяв, з один стол перемовин, чи не підтримуємо ми, чи не легалізуємо ми цю заяву? Тобто і така точка зору може бути. Бачите, це давня історія про цей плюралізм, за яким в українських телеканалах прекрасних чудесно зображали дві точки зору: Царьов з Колісніченка і ще один клоун, який потім, на жаль, теж посіяв дуже багато зубів дракона на Донбасі, своїми книжками про Криворізьку Донецьку республіку. І все це прекрасні, інтелігентні українські ведучі, просто практично весь бомонд наш. Вони питали, в тебе така точка зору, а в тебе така точка зору. Будемо розігрувати плюралізм. Догралися. Тому що так чи інакше, це було абсолютно очевидно. Це гра на публіку. За кулісами стояли люди, які розписували Царьова, Колісніченка, коли кому, куди в ефір. Скільки вони мозгів взагалі викривили за весь цей час? Стосовно позиції Союзу журналістів Росії, все дуже просто. Чому у них одна позиція по Донбасу і одна по Криму? Тому що навіть на міжнародних майданчиках представники Союзу журналістів Росії відверто говорять, Донбас – це не наше, Донбас – це ваше. А от стосовно Криму вони говорять, Крим наш, і тому ми маємо поважати російський закон. Ні, я не говорю, що ми маємо їх слухати. Маємо Я просто дивитися з точки зору того, що ми пояснюю- бачимо за цією ситуацією. Я пояснюю, Це чому у був них план. така різна позиція. Абсолютно вона логічна і зрозуміло абсолютно всім, зрозуміла. Да. окрім Союзу журналістів України. Слухайте, я хочу зрозуміти, послухайте, я не хочу зараз ні, давайте говорити. ми все-таки, до чого я веду? Оці співпраці, співрозмови, спільні майданчики, це є підтримка, як ми чули від пана Томіленка, що це діалог для підтримки, для того, щоб доставати наших ув'язнених. Чи це є, насправді, чи це псує позицію по затриманих? От, наприклад, якщо ми говоримо про Миколу Семену, після того, як Російський союз журналістів відмовився підтримати його, після того, як Російський союз журналістів почав говорити, що Крим – то є Росія, знаходитися, коли ми, українці, знаходимося за одним столом, чи шкодимо ми Семені, чи ми його підтримуємо таким чином, тому що ми все ж таки ведемо діалог, чи це ні на що не впливає? Я хочу, щоб ми зрозуміли от саме цей рух, як він впливає на справу конкретної людини. Це до мене питання? Так, мені цікаво просто. Я не знаю, які ставить собі цілі Союз Але журналістів от ви як Росії і думаєте? НСЖУ. Я не хочу їх оцінювати. Або це їхня справа. Я не хочу в цих діалогах брати участь. Я якось була в Женеві і в Відні і бачила ці всі діалоги. І це абсолютно ганебне явище, як на мене. Це моя точка зору. Але я хочу сказати, що я не вірю в те, що якісь контакти з Союзом журналістів Росії можуть сьогодні якось позитивно відобразитись на цих кримінальних справах. На моїй справі, на справі Андрія Клименка, на справі Рефата Чубарова, але він не журналіст, але все одно. Я не вірю в те, що Союз журналістів Росії, який сьогодні підтримує абсолютно і керується керований ФСБ і російськими законами, представники якого сьогодні їздять незаконно до Криму і ще хизуються цим в російських ЗМІ, говорять, що вони 40 разів їздили до Криму, то я не вірю, що від таких людей може бути якась допомога. Але ініціатором по Джазаяну, ви про це говорите зараз. Так. Але що його не пускають тепер в Україну, і ви починали цей процес? Це позитивно. Але я хочу сказати, що незважаючи на присутність Союзу журналістів Росії на міжнародних майданчиках, незважаючи на їхню позицію проросійську, ми сьогодні маємо абсолютно декілька заяв від МФЖ, від ЄФЖ на підтримку Миколи Семени, і це дуже, це теж наша перемога. Тому я вважаю, нехай Союз журналістів Росії, у нього є свої функції, свої завдання. У нас свої функції, свої завдання.
Ну, тобто ми маємо робити свою справу і Зрозуміло. не полагатися на Союз журналістів Росії і на їх проросійську позицію. Зрозуміло. От питання в мене до вас. Скажіть, от заяви, ми маємо заяви. Заяв достатньо? Чи можна було б отримати ще щось, коли мова йде про ув'язненого журналіста? Насправді, напевно, має бути якась консолідована позиція від всієї журналістської спільноти. Я не знаю, чи це має бути заява або якась інша форма має бути обрана, але це має бути, щоб принаймні він точно це почув, що його кожен журналіст український підтримує. Ну, теж можу сказати, що в дні, де Микола багато років працював, ми його всі підтримуємо, в різних формах контактів демонструємо це, показуємо. Можливо, це не до всіх доносимо, і зрештою і зовсім не збираємося цього робити. Нам дуже важливо, щоб він це відчував. І був переконаний, і морально твердий в тому, що в нього є тил, в нього є друзі, в нього є підтримка, які бачили його позицію, тому що вона була відображена, зокрема, в книзі «Україна інкогніта», так чий Крим і чий Севастополь. Це ще були тексти 15 років тому написані, і абсолютно очевидно, що коли ми з ним тоді відвідували з нашими деякими істориками українську гімназію. Я була в відпустці в Криму, але тим не менше ми з Миколою це використовували. Для того запросили тоді Володимира Панченка, проректора Києво-Могилянки, запросили Юрія Шаповала відомого. Є прекрасні ці всі знімки історії, коли ми презентували свіжі книжки, які тільки вийшли з цими всіма текстами. Тобто це давня історія. Це історія патріотизму, своєї правильної своєї позиції, непоказної ніякої людської любові до тих, з ким ти поряд. І, звісно, йому дуже важливо, напевно ж, розуміти, що всі це цінують і бачать. Чи є це фактором боротьби за нього? Я думаю, так. Людина отримує від цього багато сил, якщо її цінує. Ну, це має бути насправді від спільноти. Я про що? Спільнота повинна знати цю людину, знати за що. Якщо спільнота хто в ліс, хто по дрова, а Микола Семена бореться, то йому від їхніх формальних заяв ні холодно, ні жарко. Я просто згадала от зараз, чому я спитала. Пам'ятаєте цю історію з журналістом Нью-Йорк Таймс, якого Трамп висміяв, Серж Кавалевський? Американські журналісти розірвали того Трампа разом з акторською спільнотою, там просто інтелектуали повстали проти. І Трамп вимушений був говорити, що я пошуткував, або не про нього, або ще щось. У нас наш колега сидить за журналістську діяльність, його звинувачують. Інші, до речі, Ільмій Умєров його звинувачують за те, що він дав українському телеканалу інтерв'ю. Ну, що це? І у нас, і ми не розриваємо того Путіна, той союз журналістів, які говорять про те, що взагалі це все тероризм. Тобто немає цієї такої дуже одностайної позиції, бо ми говоримо, Крим – це Україна. Але, пробачте, це вже гасла. Солідарність треба практикувати. То вона наростає, вона може з'явитися як явище, але треба її виявляти потрохи, кожного разу, збільшуючи дозу, і так вона колись і зросте. Дивіться, от ви згадали про можливість звернення в Європейський суд. Свого часу, після виборів президентських 99-го, 2001 році, ми, пройшовши всі інстанції в Україні, програли всі суди. І ми тоді звернулися до Європейського суду. І справа газети «День» проти місцевих політиків записана в прецедентне право. Але я хочу вам сказати, що крім друзів газети «День», про це не знає ніхто. Знаєте чому? Тому що всі наші продвинуті журналісти, навіть ті, яких я колись вчила, які потім стали дуже відомими, вони про це все промовчали. І тільки покійний Ігор Федорович Лубченко, який був тоді головою спілки, подзвонив мені і сказав, що я з вами, і запросив мене на зустріч редакторів, де я розповіла ці всі обставини, як захищалися, які обставини в законодавстві, що з адвокатами, як цей процес. Як ви думаєте, якщо б навіть цей був пропущена, ця шайба, от вона була взята на озброєння, наскільки б ми були сильніші? А я мала би довіру до тих, хто поряд зі мною тоді стояв, а я ж знаю їм ціну.
І тому в нас дуже складно це зараз виходити на якісь нові рубежі і вчитися захищатися по-новому в європейських судах. До речі, це все є, в нас висить весь цей архів цього Європейського суду. Надзвичайно цікава історія з точки зору журналістської, найперше, з точки зору характерів і з політичної точки зору, тому що це виглядало, знаєте, як газета «День» проти української держави, проти тої української держави, яка уособлює і досі таке судочинство, яке вимушує українців, там, я не знаю скільки зараз, людей в Європейському суді. Тому що тут вони не зможуть. І ще зараз ця велика прецедент, створений рух Андрія Сенченка, так, коли кожен може звернутися до його організації і потім... Так, і там багато покремих справ у нього. Так, але тут же теж питання. От саме це і треба використовувати. Досвід тих людей, які навчилися захищатися і тут, і консолідовано, солідарно діяти, і доходити до європейських структур. Мені здається, що це теж один з правильних був би шляхів. Тільки, знову-таки, є структури, в яких є для цього певні ресурси, і є контакти медійні, юридичні, тут би їм і попрацювати. У нас же от зараз іде справа по роздержавленню ЗМІ, і ЗМІ від цього дуже страждають в маленьких містечках. І я просто сама була свідком, що були заклики певні підтримати фінансово страйкарів, бо маленькі ЗМІ страйкували. І я так знаю, що це було проблематично. Українські журналісти не хочуть підтримати своїх колег, які страйкують. Я бачу причину саме в тому. Коріння дуже далеко. Проговорювати треба. Ви, як психолог, знаєте, що задушена травма... Так, задушена травма, вона повертається. Повертається, треба проговорити, психотерапевтично діяти на журналістську спільноту. Ми маємо зараз йти на перерву, і потім після перерви ми продовжимо розмову і трохи поговоримо про психологічну травму, якою зараз є. Яка або українській журналістиці, або українська журналістика сама вже є травмою. Не перемикайтеся.